Смілянський водоканал на межі банкрутства або зупинки роботи. Це вже не заперечує ніхто. Нині час ікс міг настати 11 липня. Саме цю дату визначили енергетики, які збиралися відключати КП «Водгео» від електропостачання. Борги за світло підприємства – близько 5 мільйонів. Надходження при цьому мізерні. То, щоб місто не лишилося без води, депутати вкотре проголосували за виділення з міського бюджету 1 мільйона гривень фінансово-поворотної допомоги. Але ще поверне колись «Водгео» ці кошти – велике питання. І взагалі рятувати підприємство треба не точечними вливаннями коштів, а вже масштабно розробляти антикризову програму, наголошують депутати вже не перший день. Міський голова Олексій Цибко тільки-но повернувся на роботу і з запитаннями пішли до нього. Сидіти, склавши руки, немає коли. Керівника КП «Водгео» вкотре запросили окреслити стан справ на підприємстві. Ситуація на водоканалі трошки хуже, ніж з дорогами в Смілі. Нічого хорошого на водоканалі немає. Знову, крім тієї заборгованості, яку всі знають, 21 мільйон, водоканал на даний час з боргової ями не вилазить. І своїми силами водоканал з боргової ями не вилізе. Спочатку керівник водоканалу окреслив лише фінансові кричущі проблеми на підприємстві. Технічна сторона роботи ще більш в плачевному стані, наголосив він. Щоб водоканал хоч трошки став на ноги, потрібні кошти. Повинна пройти модернізація. Без модернізації толку не буде. Зараз все зайнято тільки тим, щоб була вода. Ми латаємо дири. У нас на день по 3-4 порива. Якщо нас завтра відключить РЕМ, хоча б на 2 години. У нас система до такої вже розбалансована, що якщо ми включимося, у нас буде катастрофа. Води в місті Сміла не буде. Цим заявляю вполне технічно авторитетно. Воду ми будемо подавати по графіку 2-3 години на добу, незалежно від того, чи графік буде затверджений, чи не буде. Якщо буде подавати далі, взагалі, тоді у нас місяць не буде води. Порятунком водоканалу потрібно було в екстреному порядку займатися ще вчора, наголосив у своєму виступі депутат Роман Хоменко. Адже факти фінансових порушень були встановлені ще декілька років тому. На звернення до міського голови, чому не було відповідної реакції щодо порушень, виявлених комісією, Олексій Олександрович відреагував дуже емоційно. Я хочу шановній громаді і депутатам тоді трошки напомнити, що я був 3 місяці на посту міського голови. Після цього пройшло 2 роки. За 3 місяці катастрофи ніякої не сталося. Ніхто не розрушився і ніхто не помер. 2 роки ви особисто керували цим містом. Роман Миколаївич. Роман Миколаївич, ви як депутат. Конкретно на запитання Олексій Цибко відповів звинуваченнями та не дав депутату договорити з трибуни. Я ще раз кажу, я маю повне право. Я маю повне право. Ще раз повторюю. На той момент ви були міським головою. Правда, колегою? Олексій Олександрович. Дуже дякую. Рятувати водоканал потрібно. Шляхи є. Але чомусь ті, хто сидять в керівних кріслах у Смілі, цей процес гальмують, наголошує депутат. Коли ми мову вели про те, що водоканал знаходиться в тому стані, в якому він є зараз, да? І всі кажуть, що не потрібно дивитися назад, то я хочу всім нагадати, що в 2016 році ми перевіряли водоканал, і в нас була ситуація, в якій ми міському голові передавали на сесії міської ради акт. Тоді був директором Косодрига, якого саме і призначив наш міський голова Цибко, з приміткою, що це професійна людина. Після перевірки виявилося, що несплата ПДВ була регулярною, несплата до місцевого податку була регулярною, скасування рішення, що суперечить цим канонам і законам нашого законодавства, скасування наказом по підприємству, рішення НКРЕ, компетентного органу, який затверджує тарифи по всій Україні, затверджував на той час. Тому говорити, що він не винуватий і я святий, тут всі керували 2 роки без мене, тому почалось все іменно з цього. З того, що не був прийнятий до уваги той акт, і ніяких рухів до керівника, до підприємства ніхто не зробив. Банкрутство неминуче, про це говорилося на сесії в січні місяці ще, чи в грудні місяці, говорилося на сесії про банкрутство, коли Сінігуб з трибуни, перед тим, як став секретарем, розказував про те, що банкрутство неминуче, я знаю, як витягнути водоканал. Треба було передати майно, зняти арешти, передати майно на іншу компанію, не на компанію, а на інше комунальне підприємство, яке треба створити, або на якесь існуюче, і починати все з нуля. Але до сьогоднішнього дня абсолютно нічого, крім того, що ми виділяємо поворотну фінансову допомогу на КП «Водгео», яка не буде, в принципі, повернута до кінця року ніколи, за рахунок тих цифр, які він розказує, директор водоканалу з трибуни, я розумію, що ніяк він до кінця року просто не поверне ці кошти. Тому ми просто як в бездонну яму складаємо ці кошти, і він бере і приносить збільшені тарифи кожен раз на виконком. І мотивуючи тим, що винні політика або виконавчий комітет в тому, що вони не підвищують тарифи,
Винуваті всі, але не директор. Ну, тобі ж недолугий менеджер директорів привів до оцього ситуації, яка є на сьогоднішній день, а винуватий хто? Депутати або члени спілкому, або якісь там тарифна комісія, які не піднімають тарифи.